Окупанти посилюють охорону акваторії Чорного моря. Відсьогодні поблизу незаконно збудованого Керченського мосту постійно патрулюватимуть 2 бойові катери Росгвардії. В море їх проводжали пафосно з оркестром. Судна прибули до Керчі із Севастополя. Росія продовжує нарощувати військову міць на півострові і в акваторії Чорного моря. Про інші події в Криму далі в нашому огляді. Прісної води для Криму вистачить лише на 2019 рік. Про це заявив окупаційний голова Комітету водного господарства та меліорації Ігор Вайль. Влада анексованого півострова розраховує на поповнення водосховищ за рахунок танення снігу. Втім, кардинально вирішити проблеми водопостачання на півострові окупаційна влада не може. До російської анексії материкова частина України через Північно-Кримський канал забезпечувала до 85% потреб Криму в прісній воді. Зараз він перекритий. В червні минулого року через засуху окупанти влітку були змушені оголосити режим надзвичайної ситуації. Збитки від неї перевищили 230 мільйонів рублів. 7 вироків суду кримчанам за відмову служити в армії окупантів, і це лише за лютий. Таку статистику оприлюднили в Кримській правозахисній групі. Стаття за ухиляння від військової служби з законами Росії передбачає штраф до 200 тисяч рублів, а це 85 тисяч гривень, або ж до 2 років позбавлення волі. Від початку анексії півострова окупанти вже призвали на службу 15 тисяч кримчан. Київ вимагає від Росії припинити призов мешканців Криму в армію. Прокуратура АРК просить кримчан звертатися за телефоном або електронною поштою у разі таких випадків. Отруйний пісок. Під Керчі окупанти видобувають пісок із сховища токсичних відходів у районі Верхньотюрбашського та Нижньотюрбашського хвостосховищ. Раніше їх використовували для захоронення залишків виробництва Камиш-Бурунського залізорудного комбінату. За видобуток токсичного піску прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальну справу за статтею «Порушення правил охорони та дослідження надр». Слідчі виявили, незаконний видобуток піску проводиться під виглядом днопоглиблювальних робіт із спеціальною технікою. Тільки концентрація миш'яку у ньому більша у 500 разів від норми. Також перевищені показники ванадію, хрому, заліза, фосфора та сурми. Як повідомляють окупаційні ЗМІ, небезпечний пісок використовують для будівництва. Вікторія Блязова, Заман, АТР.